Дмитро Сусик працює надзвичайником близько 3 років. Тепер їздитиме на новому автомобілі. Каже, це допоможе швидше виїжджати на виклики та допомагати постраждалим. Чоловік уже оцінив функціонал новенької машини. Машина предназначена чисто для ДТП, аварійно-спасательних робот, для швидкої ліквідації постраждавших з автомобіля, з любих видів автомобілів, тобто для удобної, швидкої роботи при ДТП. Гідравлічна маслостанція, тобто гідравліка, к ній йде дві лінії, одна лінія, вторая. Тобто ми при ДТП можемо працювати як і режимом, так і ножницями для швидкої роботи. На майданчику 5 МАЗів, обладнаних за новітніми технологіями для швидкого гасіння вогню. Автівки для підрозділів Дніпра, Кам'янського, Павлограду та Синельникового. Наша служба оновлюється не тільки людьми, які сьогодні закінчили навчання, але й сучасною технікою. Крім того, сьогодні ми отримали і піноутворювач для пожежних частин, і пожежні рукави, і бойовий одяг. Тобто цей рік для нас дуже такий удачний. Автомобілі закупили за державною програмою підвищення рівня безпеки дорожнього руху в Україні. У комплекті кожної машини необхідне обладнання для першочергових аварійно-рятувальних робіт, а також для надання домедичної допомоги. Микита Доброславський, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».